Минулої доби медики Одещини зафіксували 53 нові випадки коронавірусної інфекції. За даними Мінохорони здоров'я, 1 липня смертей від ускладнень хвороби не виявили. У той самий час знизився й показник нових видужалих. Минулої доби побороти недугу змогли лише 103 жителі області. А ось на стаціонарному лікуванні досі перебуває 352 пацієнти. Свої дані оновила й вакцинація. Першу дозу щеплення отримали ще 1272 особи та повністю завершили імунізацію ще 1500 осіб. Нагадаю, що 4 липня в Одесі знову працюватимуть 6 центрів безкоштовної вакцинації. Вони розміщені у різних районах міста. Щеплення робляться безкоштовно. При собі важливо мати паспорт, ідентифікаційний код та телефон.